А про події безпосередньо всередині України, в Кривому Розі почали будівництво водоводу «Інгулець-Південне», який має вирішити проблему водопостачання для населення. Повідомив про це голова міської військової адміністрації Олександр Вілкул. Прийшла перша труба на наш основний проект «Інгулець-Південне» для перекидки води. Всього для реалізації всіх проєктів, безумовно, треба 100 кілометрів труби. Але початок є, вже почалася пайка, працюємо. Вода ж відступила від 32 населених пунктів Херсонщини. І про це розповів очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Середній рівень води в області 56 сантиметрів. Досі підтоплені частина Херсону, Новогредніве, Благодатівка. Під водою 595 будинків. Натомість фахівці продовжують відновлювати електрику. Вчора енергетики відновили роботу двох трансформаторних підстанцій у Херсоні і під'єднали 432 абонента. По області заживили нарешті останній населений пункт, що залишався без світла через підтоплення – Микільське. Вчора вдалося ще відновити водопостачання у селі Інгулець, яке було припинено через підтоплення населення пункту. Фахівці промили мережу та направили зразки для лабораторного дослідження. Поки не отримуємо підтвердження, що вода безпечна, її можна використовувати тільки як технічно. Привласненням коштів на публічних закупівлях – це постійна проблема «Укрзалізниці». І про це в інтерв'ю «Укрінформу» заявив директор НАБУ Семен Кривонос. За його словами, в бюро знають, за яким сценарієм відбуваються корупційні оборудки, і вже надали уряду рекомендації, щоб ці розкрадання припинити. Але рекомендації НАБУ досі не були виконані. У нас є цілий підрозділ, який з 2015 року займається розслідуванням справ стосовно порушень на «Укрзалізниці». У нашому провадженні близько 80 таких справ. Збитки сягають понад 700 мільйонів гривень. Ми вже притягнули до відповідальності 8 керівників департаментів «Укрзалізниці», на які покладені обов'язки закупівель. Там постійна проблема з привласненням коштів саме на публічних закупівлях. Є ознаки створення бек-офісів, які отримують відкати. Це свідчить про необхідність системних змін на «Укрзалізниці» для усунення самої причини виникнення корупції. Ми для цього надали уряду рекомендації. Вони досі залишаються актуальними. І ми сподіваємося, що уряд нарешті виправить ситуацію. Цілодобовий арешт на 2 місяці – це запобіжний захід, який суд обрав директору департаменту муніципальної безпеки КМДА Роману Ткачуку. Повідомляє про це Київська міська прокуратура. Посадовця підозрюють в службовій недбалості, через яку під час атаки рашистів 1 червня загинули 3 людей біля зачиненого укриття в Деснянському районі Києва. За даними Суспільного, адвокати заявили, що будуть подавати апеляцію. Нагадаю, 20 червня Роману Ткачуку повідомили про підозру, загрожує чоловікові до 5 років за ґратами. Міська прокуратура зазначає, що понад 400 скарг щодо закритих чи непридатних укриттів надійшло на адресу очолюваного Ткачуком департаменту. І йдеться про період з 24 лютого 2022 року до 1 червня 2023 року. У справі про закрите укриття в поліклініці підозри також отримали ще 4 людей. Мовиться про першу заступницю Деснянської районної державної адміністрації, директора лікарні, заступника директора з технічних питань та охоронця медзакладу. Охоронця взяли під варту на 2 місяці без права внесення застави. Арешті призначили цілодобові домашні арешти. 3 загиблих і 8 поранених на Херсонщині. Протягом доби обстріл території підприємства забрав життя жителя в Корабельному районі міста. Це дані від Нацполіції. Крім того, окупанти відкрили артилерійський вогонь по прибережній зоні в місті, де в той час працювали надзвичайники. Росіяни вбили рятувальника, поранили 8 його колег. Ворожі снаряди пошкодили фасад школи, пробили дах, вибили шибки. Руйнувань зазнали і сусідні житлові будинки. Керовані авіабомби атакували козаці. Вони не оминули житлових будинків і територію підприємства. Пошкоджена адмінбудівля і техніка.
Росіяни вбили ще двох жителів Донеччини. За даними голови обласної військової адміністрації, через атаки рашистів загинули жителі Дружби і Костянтинівки. Ще одна людина травмована у селищі Молочарка. Близько півночі росіяни обстріляли рай Олександрівку і пошкодили там лінію електропередач. На ранок з артилерії масовано накрили Авдіївку. Через вчорашню атаку в Нью-Йорку зруйнована адмінбудівля, а в Часовоярській громаді пошкоджена багатоповерхівка і господарчі споруди. Російські снаряди понівечили житлові будинки в Курахову, Щербинівці, Північному, Торському і Зарічному. Зруйнована вщент оселя і пошкоджені господарчі споруди – це наслідки нічного обстрілу Вовчанська на Харківщині. За даними обласної військової адміністрації, попередньо минулося без постраждалих. Напередодні ж в місті росіяни поранили жительку. Побиті щонайменше 7 житлових будинків, господарчі споруди, палали пожежі. Обірвані дроти в Григорівці, а в Куп'янському районі вибиті шибки домівок. Росіяни морально починають готуватись до прориву Збройних сил на півдні України. Але це має протилежний ефект. За даними української розвідки, в Генічеську на мобільні телефони колаборантів вже надходять смс із детальними інструкціями та координатами місць евакуації, що зі свого боку викликає в людей панічні настрої. Найгарячішою ділянкою фронту все ще залишається схід України. Упродовж минулої доби там відбулось 40 бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме Новоданилівка, Роботине, Малатокмачка, Вербове, Вільне Поле, Макарівка мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Особливо важкі бої тривають в районах Ямполівки та Серебрянського лісництва. На напрямку Білогорівка-Шипилівка підрозділи Сил оборони України вели наступальні дії, мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Українські воїни під час наступу ефективно знищують російський десант. Підрозділи зі складу окупаційної 83-ї десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ Російської Федерації отримали завдання на висування в район Кліщівки Донецької області. Для того, щоб поміняти на позиціях окупантів із 31-ї десантно-штурмової бригади, які зазнали значних втрат. Під час переходу на першу лінію оборони багато окупантів загинули або були поранені. 222 тисячі рашистів загинуло в Україні від початку повномасштабної війни. Лише минулої доби наші захисники відправили до пекла ще 540 окупантів, подбали і про військову техніку. За даними Міністерства оборони, українці знищили понад 4 тисячі російських танків. Це 120-130 танкових батальйонів. Тільки минулої доби наші воїни спопилили 9 танків і 21 бойову броньовану машину росіян. Не стало за учора у ворога і 32 артилерійських і однієї реактивної системи залпового вогню. Також Збройні сили демілітаризували 3 установки протиповітряної оборони загарбників. На розстріл української ППО рашисти запустили 35 своїх дронів. Оптимізація від Збройних сил України торкнулася і ворожого автопарку. Ще 22 військових машини і 8 машин спеціальної техніки ворога було знешкоджено. Росіяни розбудовують оборонні укріплення на підступах до Криму. Знімки оборонних позицій загарбників опублікувала британська розвідка. Найбільше укріплюють протяжну зону на північ від Армянська, на вузькому перешийку, що сполучає півострів із Херсонщиною. Розбудова укріплень свідчить про те, що російське командування вважає українські сили здатними до прямого наступу на Крим. А збереження контролю над півостровом є головним політичним пріоритетом Кремля.